Побороти страхи та розповісти таємні бажання може малеча м'якій іграшці на ім'я Хібукі. Собаку обіймаку використовують на терапевтичних заняттях у Запорізькому центрі розвитку дитини «Надія». Обіймаюсь вушками. У Хібукі вушка довгі. Тут проводять як групові заняття, так за потреби й індивідуальні, розповідає психологиня Юлія Вітер. Під час хібукі-терапії дітей знайомлять з іграшкою, а після запитують про потреби песика. Тоді дитина розповідає про свої переживання та страхи. Я обожнюю зустрічі з собакою-обіймакою. У хібукі мені подобається все. Довгі лапи, очі, личико. Він мов м'якенький на дотик. Я з ним можу поділитися секретиками, бажаннями та мріями. Мати п'ятирічного Богдана Тетяна Савченко розповідає, на початку повномасштабного вторгнення син 3 місяці пробув в тимчасовій окупації разом із бабусею та дідусем. Після через обстріли сім'я виїхала за кордон, а згодом повернулися до Запоріжжя. Дізнавшись про хібукі-терапію, жінка одразу записала сина, аби покращити його психологічний стан. Воно відчувається, дитина виходить і вона якось емоційно відновлена, в неї піднесений настрій, він може ділитися, розповідати про цю собачку, чудо-собаку з татом, з братом, з дідусями, бабусею. І він йде не просто на заняття, він йде на зустріч з другом. Заняття з собакою-обіймакою проходять 2 рази на тиждень, розповідає Юлія Вітер. Це мій друг-помічник в роботі з дітками. Він допомагає дітям з тривожним станом справлятися зі стресом. Діти дуже люблять йому розповідати свої секрети. І кожну зустріч вони чекають з нетерпінням, бо їм дуже подобається. Хібукі допомагає дітям знаходити якісь відповіді на запитання, робити з ними разом вправи, виконувати якісь там завдання. В цьому проєкті задіяна 41 дитина нашого центру, вік дітей від 4 до 6 років. Двічі на тиждень вони відвідують заняття. Це і групова терапія, і індивідуальна робота з психологом. В закладі у нас 4 педагоги пройшли навчання у авторки проєкту і отримали сертифікати міжнародного зразка. Вони мають сертифікат хібукі-терапевта. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.